Старий бетонний паркан біля 23-ї школи не впізнати. Тепер його прикрашають 25 орнаментів, що характерні для кожного регіону України. 85-метрова патріотична огорожа не лише стала окрасою мікрорайону, а й місцем для проведення фотосесій. Видели издалека с той стороны пару дней назад, поэтому как бы решили пройтись посмотреть. Очень классно. Идея отличная. Мне малюнки очень сподобаются. Они очень хайные. Яскравые. Сподобалися ці пейзажі, бо це з нашої родини. Бо це таке гарне, це мистецтво. Ідея нанести візерунки вишивок на старий сірий паркан належить директору 23-ї школи-гімназії Оксані Яценко. Її вона подала на конкурс «Бюджет громадських ініціатив». Проект став одним з переможців. Тож на реалізацію стріт-арту «Україна вишивана» з міського бюджету виділили 92 тисячі гривень. Жінка переконана, патріотичний паркан виховуватиме у дітей любов до батьківщини. До того ж він викликає естетичне задоволення. Всі ті події, які відбулися в Україні, вплинули на свідомість наших дітей. Повірте мені, прийде абсолютно інше покоління, яке по-іншому буде любити нашу державу. А ще краса виховує все-таки. І колись казав Чехов, що брудні коридори і помальовані стіни не сприяють навчанню студента. За основу стріт-арту взяли орнаменти з вишитої карти «Україна вишивана». Її учні школи виготовили на уроках праці разом з учителькою Вікторією Бартюк. Ну як можна бути незадоволеним від того, що спочатку зробила якийсь маленький вклад, а потім це все примножується, стає більше і більше, і його бачать більше людей. Щоправда, повністю відтворити малюнки не вдалося, каже художник Володимир. Адже паркан має рельєфну поверхню. Щоб візуально її вирівняти, художнику довелось використовувати спеціальні прийоми. Якби я не вимальовував деякі деталі, значить було б криво. Було б таке, ніби пожмаканий папір. Перемальовував часто. Майже кожен із стін я перемальовував по рази 3 точно. Кожен шрифт я перемальовував по раз 5. Загалом на створення стріт-арту «Україна вишивана» у художника пішов тиждень та 200 балончиків аерозольної фарби. Аби малюнки не зіпсувала негода, зовні їх покриють спеціальним лаком. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський. Новини телеканал «Віта».